Україна може втратити свої позиції серед світових виробників меду. Наразі наша держава посідає в цій галузі 5-те місце у світі та є лідером європейського ринку. Але цьогоріч меду може не бути через загибель бджіл. Ми вже розповідали про випадки масового отруєння у західних областях. І ось тепер Сумщина. У селі Яровому селяни мають мільйонні збитки. Хто ж винен, намагалися розібратися наші кореспонденти. Олександр – пасічник із 30-річним стажем. Розповідає, що за 3 дні мав би вже качати перший мед. Меду його не буде. Те, що ми надіялися, його не буде. Тому що ось бджола лежить коврами. Біля нас, біля улійків. Наша надіжда вже пропала. 135 тисяч я потеряв убиток. Ось. Селяни переконують, у масовій загибелі бджіл винні місцеві аграрії. Так як оприскують пшеницю, то додають туди або цукор, розводять яд, або патоку, щоб цей препарат прилипав до пшениці, до листочків, до стебел. Бджола сідає на пшеницю, п'є цю сладку воду і травиться. Експертиза показала, комахи загинули від інсектициду, яким фермери труять шкідників. Ну, не завжди я скажу, що аграрії виконують ці умови, які по санітарним нормам, тому що другий раз оприскують дуже близько до села, в людей запаморочення починається, тошнота, і вода в колодязі навіть вкус міняє. Окрім того, поля обробляли хімікатами, не попередивши громаду, а це суворо заборонено, коментують у департаменті агропромислового розвитку. Вони мають попереджати суб'єктів господарської діяльності, в даному випадку це бджільництво, щодо часу, місця, застосування препаратів, самого препарату, термін його дії, і це має бути публічно через засоби масової інформації. Селянам радять у таких випадках звертатися до Держпродспоживслужби по лабораторне обстеження. Із її висновками можна звертатися до суду. Єдине, що стримує, це те, що самі пасічники поза законом. На Сумщині офіційно зареєстровано усього 120 бджолосімей, тобто лише третина від справжньої кількості. На жаль, самі пасічники не повідомляють ні органи Держпродспоживслужби, ні територіальні, ні власники цих полів, і вони не знають про те, що на цій території розташовані пасіки. Тому, згідно законодавства, вимог законодавства, вони повинні мати як ветеринарні паспорти на пасіки, так вони повинні бути зареєстровані в Держпродспоживслужби. Сумна історія бджолярів Ярового не єдина в Україні. Цьогоріч зафіксована рекордна кількість випадків таких отруєнь. У травні сотні тисяч бджіл загинули в Запорізькій та Дніпропетровській областях, мільйони на Волині та Прикарпатті. Повсюди експертиза засвідчила смерть від отрутохімікатів. Але випадків, коли селянам вдалося притягти аграріїв до відповідальності – одиниці. Та й покарання передбачене мізерне. Максимальний штраф – 300 гривень. Сергій Ружицький, Олеся Боровик. Новини телеканал «Інтер», Сумська область.